Відкриту першість першої спортивної школи з кіокушинкан карате провели у Тернополі. Участь у змаганнях взяло близько 50 спортсменів віком від 6 років. Це бойові види, їм цікавіше позмагатися, побитися, показати свою техніку в такому плані. Це турнір більше зосереджений для діток-початківців, такі, які не мають змоги ще виїжджати на такий рівень, як чемпіонати України, на міжнародні турніри. Тому для них ми робимо таке от свято спортивне, і ми надіємося, якщо нас вдасться, що це зробимо щорічний такий турнір. Турнір для багатьох учасників став першим у житті змаганням. Шестирічний Владислав Мазуренко свій дебютний бій виграв. Хлопчик задоволений, проте небагатослівний. Ну, гарне враження. Володя Бобрівець уже третій рік займається кіокушинкан карате. У секцію його провели батьки. Хлопець каже, цей вид спорту йому до вподоби, і він планує й надалі удосконалювати свої вміння. Проте уже зараз знає, що основне для перемоги. Основне для перемоги – треба старатися і не боятися. Оцінювали майстерність учасників досвідчені судді, а поряд з ними слідкували за дотриманням правил під час боїв і судді-початківці. Юля Мельничук уже досягла вагомих результатів у цьому виді спорту. Проте оцінювати інших спортсменів їй довелося вперше. Трішки страшно, тому що вирішується чиясь доля, можу сказати, сьогодні. Розпочали турнір із показових виступів та демонстрації дозволених та заборонених технік.